Всім привіт! Ви на каналі Емо Пустеля, і ми граємо в гру, яка називається «Софія іде забирати книгу назад». Я зараз спробую, може тут можна трішки... Ні, не можна. Так, завжди бігти. Звісно, будемо бігти. Так, а як нам тепер повернутися? Ой, йойки! Так, ну все. Як нам повернутись? Escape? Добре. Так, це автори. Ой, у мене таке враження, наче ми трішки всередині коду. Так, нова гра. Проглянути вступну кат-сцену? Ну, звісно, ми ж маємо зрозуміти, що відбулось. У маленькому містечку була звичайна бібліотека, за винятком того, що в ній зберігався рукопис однієї з давніх книг «Марічка та її гарбузовий город». У книзі було багато цікавого про життя лос-костів у часи залежності від Великої імперії. Всесвітньої популярності у книги не було, але вона все одно вважалася важливим культурним спадком. На жаль, були люди, які хотіли приєднати Лос-Кост до Великої імперії та знищити уявлення про те, що лос-костці – окремий народ. Книжки, як ця, заважали таким людям. Софія, ти нам потрібна? З чого ти посміхаєшся? Книжка весела. А чому це ти питаєш? У мене немає права мати хороший настрій? Точно, ти ж, мабуть, не знаєш, що бібліотеку спалили. Що? Там хтось був, книжки згоріли. Не хвилюйся, усі люди, що там були, живі й здорові. Але єдина книга, яка вціліла, Марічка та її гарбузовий город, тепер вкрадена. О, ні! Тобто, добре, що ніхто не постраждав, але книжки все одно шкода. І ми знаємо, хто це зробив. Великоімперці. Ну, звичайно, це вони. Як мені одразу ця думка в голову не прийшла? Вони ж навіть погрожували це зробити. Схоже, нам треба було краще захистити бібліотеку, враховуючи, що нас попередили. Не хвилюйся, заднім числом усі розумні. Нам потрібно, ну так, да, після битви добре кулаками помагати. Нам потрібна твоя допомога. Зараз ніхто, крім тебе, не може зруйнувати їхній захист і повернути книгу. Та мені піти у їхню резиденцію та відняти у них книгу? Я розумію, що ти відмовишся, бо... Та я зроблю це, треба провчити цих мерзотників. Схоже, нікого нема. У мене лишилося замало мани, щоб... пробиватися далі. Надіюсь, що зможу вгадати їхні паролі. Ой, а що писати? Так, я не знаю, що робити. Так, ми кудись прийшли. А мені треба йти прямо. Не час повертатися назад. Чекайте, я не знаю, що писати. Та чекайте, я не знаю. Так, коротше. Тут щось наче є. Привіт, це я, той, хто задає питання. Це ще один з моїх хобі-проєктів. Ось перше питання, ти точно хочеш зайти до великоімперців? А мені треба вести відповідь на це питання? Судячи з усього, треба написати так чи ні. Так, давайте ще тут подивимо, що тут відбувається. Заробітня плата голові безпеки 50 тисяч джі. Гривнів? Хіба вони не займаються цим як хобі? А, це корупційна схема. Щось я не дуже зрозуміла. О, ми так проходимо. Дин-дин-дин. Я не зовсім розумію, що ми поки робимо. Ну, пішли. Так, давайте напишемо так. Так. Я так розумію, що там було так, що якщо ти капслук, не капслук, незалежно від регістру. А так, оце ми сюди. Не час повертатися назад. Так, а тут що у нас? Мені треба йти прямо. Ну, пішли. А, я ще не знаю, що... Чекай, як це? Я постійно забуваю, що натиснути. Так, імператор Падлюка, 1980-й, він ще живий. Та щоб він подох уже! Якщо, звичайно, його не можна зупинити іншим способом. Не можна. Який рік народження найкращого імператора? Блін, ніякий, він не найкращий, він падюка. Дідько, мені що, його дату народження шукати, найкращий імператор, щоб його, як вони свого царя ухваляють. Так, 1980-й. Так, це вже було.
Ой, там, та що ж воно не спрацьовує? Чекайте. Оп. Так, пішли сюди. Ні, тільки прямо можна ходити. Та що ж тільки прямо можна ходити? Що у нас тут? Історія Великої імперії ділиться на три ери. Рання ера 1800-1900... Ой, чекайте. Блін, я пропустила. Та чекайте, я... Так, 1800-1902, коли імперія росла. Золота ера 1902-1987, коли імперія була найбільшою. Депресивна ера 1987, коли її стали руйнувати. Депресивна ера скоро закінчиться, бо до жовтня Велика імперія візьме приімперщину назад. Кляті загарбники, приімперщина, щоб їх чорт побрав, ніякої поваги до інших народів. Так, я так розумію, що там якісь роки зараз треба знову нам. Скільки років протрималась Золота ера? Золота ера? Так, Золота ера. Так, 5,85. Угу. Ой, шкода, що не можна скіпнути, це звісно так трошки. Скільки я казала? 85. Ой, полз. Так, мені треба йти прямо, треба йти прямо. А так, що, ну, тобі доведеться читати книжки, щоб отримати пароль. Та в сенсі, якби то були нормальні книжки, може б я не так злилася. Мене вже дістало читати цю маячню. І ці падлюки замучили мене. Не хочу більше так мучатися. Нарешті, як же мене дістало носити ці кляті кулі? Чорт, активу... Ви що, книги зібралися нищити, паскуди? Так сильно хочете нашу літературу знищити? Як же я вчасно? Я повернула книжку. Молодець, я вже боялася, що доведеться тебе рятувати, а не тільки книгу про Марічку. Чому? Я ж наділена великими магічними силами, хіба ні? Тебе довго не було, я вже почала сварити себе за те, що відправила тебе до купи психопатів. Та просто мені було довго добиратися до того місця, де книжка була. Ти не повіриш, наскільки там хтось заморочився з плануванням. Рукопис Марічки та її гарбузового роду тепер зберігається у музеї письменництва, який захищений набагато краще, ніж та маленька бібліотека. Більше ніяку бібліотеку великоімперцям не вдалося спалити завдяки посиленій охороні. Усе добре. Так? Так. Колись буде. Власне, блін, я хочу все-таки почитати оцю останню, так, ні, не треба, касини. А як мені оце прогнати? Я зараз хочу прочитати, що було в останній, типу, бібліотеці. Власне, ми дійшли до цієї останньої бібліотеки, а вона не читається. Окей, добре. Так, ну давайте ще раз. А що ми мали там натиснути? Так, тут ми почали сваритись, по-моєму, і пройшли. Ти чого? Мені подобається. Ну, власне. По суті, ми ж дійшли до кінця. Коротше, я хочу сказати, що гра прикольна. Вона прям, вона навіть не метафорична. Вона прямим текстом все каже. Ну, тобто, тут настільки алюзій на алюзійні, що все і так ясно. Тут прям не алюзійність, а прямолінійність. Напишіть, як вам гра, що ви думаєте. Я рада, що в цій грі ми перемогли. Я сподіваюся, що і все буде добре, і не в грі. Власне, і що ми врятували книжки, що ми такі культурні, зберігаємо культуру, традиції, оце все. Я не знаю, ну просто прикольно. Напишіть, які ваші враження від цієї гри. І не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі та поширювати відео друзям. І оцей Magic Power прям, ну, можна просто програвати це по колу. Всім до наступної зустрічі. Ба-ба.